У Нікопольському районі на цьому тижні рухнув міст прямо із вантажівкою. За збігом обставин подія сталася саме під час річної прес-конференції президента Володимира Зеленського. Гарант якраз наводив приклад ремонту нового мосту у Дніпрі. Примітно, що Нікопольська і Дніпровська переправи нещодавно були капітально відремонтовані. Однак якість цих ремонтів, вочевидь, не найкраща. Як ці новини коментували соцмережі, знає Олена Литвиненко. Міст просто втомився. Вірусна цитата Віталія Кличка про шулявське місто Києві як ніколи актуальна для Дніпропетровщини. Цього тижня дніпряни постили з'їзди з нового мосту. На фото чітко видно дірки в пішохідних доріжках та прогалини в огорожі. Так-так, це той самий міст, капітальний ремонт якого тривав понад 2 роки і чия фінальна вартість сягнула 400 мільйонів гривень. Дописувачі соцмереж доречно пригадали. Новий міст відкрили лише 7 місяців тому. Міський голова поквапився заявити, що переміг у парі з президентом. Проте офіційно переправу і досі не відкрили. Дискусії на цю тему у соцмережах розгорілись не на жарт. Тим часом 20 квітня в Нікопольському районі біля села Олексіївка рухнув міст. Обвалилась одна з секцій в той час, коли по ньому їхала вантажівка. В той самий день у Києві Володимир Зеленський проводив велику прес-конференцію і на запитання про зруйнований міст пригадав новий міст у Дніпрі. Реакція Бориса Філатова не забарилася. Міський голова на своїй сторінці у соцмережі запевнив, що наш міст стоїть міцно і, на думку Філатова, непогано себе почуває.